Мова далі про те, як розпоряджаються окремі посадовці майном людей, яке вони б мали примножувати. Свого часу споживча кооперація створювалася як своєрідна каса взаємодопомоги. Згідно закону, споживча кооперація – це добровільне об'єднання громадян для спільного ведення господарської діяльності з метою поліпшення свого економічного та соціального стану. Тож, в продовження теми кооперації та споживчих товариств, чи готові посадовці розповісти громадянам про те, як керують і що мають від цього пересічні бойовики? Варто переглянути наступний матеріал. Закони тут не писані. Про відкритий доступ до інформації ніхто й не чув. Ось так зустрічають журналістів, які навідались без попередження у Єршавській райспоживспілці. Раз виключить, виключить. Скільки майна залишилось у райспоживспілки, в якому воно стані, чи працюють об'єкти за призначенням, скільки приватизовано? Ні. Чи воно приватизувати? Скільки майна віддано в оренду і на якому рахунку тут пайовики? Чи з їхнього дозволу тут щось продають, віддають в оренду чи закривають? На ці та інші питання ми хотіли почути чіткі відповіді. Ваше питання ні. Нам казали б не казати. Не схотіли говорити, не схотіли й показати. Ми запропонували заступнику поїхати до хлібокомбінату, який також закрили, адже саме він, попри те, що хлібокомбінат не працює, ще й досі виконує обов'язки директора. Не поїдемо ми нікуди. Двері хлібокомбінату Єршавської райспоживспілки, де виготовляли хліб на весь Єршавський район і працювало чимало людей, зачинені. Його закрили 3 місяці тому. Люди звільнені, роботу призупинено. Працює, бо нема ринка збиту на хліб. Вони в район завозять, можна казати, із 10, може й більше пекарень хліб. З Тернополя завозять хліб у район. Інші хлібопекарні вони можуть продавати, для них є резонанс продавати у нас хліб, а наші хлібопекарні нема. Чого ні? Ну так ви кажете, наша що наша пекарня працює, працює у сільці наша пекарня. А від Шалі чого ви закрили? На ремонт ми закрили. Однак ніякі ремонтні роботи там не проводяться і, очевидно, не проводилися. Тому незрозуміло, про що говорив директор хлібокомбінату. Закриттям хлібокомбінату вкрай невдоволений міський голова. Була дуже гостра розмова із головою райспоживспілки. Вкрай негативно оцінює ситуацію із закриттям пекарні. По-перше, що вона давала робочі місця близько 30 людям. По-друге, всі види податків залишалися у місті. Це і ПДФО, це і ПДВ, там ті, що йшли в державний бюджет, у наш бюджет. Це концов 30 чоловік мали роботу, що, я вважаю, отримували зарплату, теж немаловажно. От. Крім того, вони печуть хліб без застосування цих так званих модних зараз технологій з розпушувачами і іншими добавками. Вони спечуть хліб по старій технології, це нормальний, абсолютно здоровий хліб, який можна їсти дітям. І ми вже протягом, по-моєму, багатьох, біля десятка років купували хліб для соціальної сфери, мається на увазі освіта, дитсадки і всяде. Ми брали тільки від них. По одній простій причині, що були дуже гарні умови цінові запропоновані, ніколи не зривали поставку і хліб смачний, як я вже сказав, хліб без добавок. Нам вдалося записати і людей, які працювали на Іршавському хлібокомбінаті, але їхніх облич з міркувань безпеки не показуємо. Хлібокомбінат вже ізілих. Повний та ізілих хлібокомбінат. Розрушили, прийшли під реорганізували. Реорганізували. Ну, під що, під ноль? Що? Самі це одноги. Самі це, що повольняли, но дали пекарню сели, що в нас пекла, при хлібокомбінату дали в оренду. Ну, і підприємець забрав такої і робочих. Тим часом чималі приміщення та техніка на хлібокомбінаті на вулиці Гагаріна в Єршаві руйнуються. Без діла стоять і автомобілі. Автотранспорт, яким перевозили хліб, перетворюється на металобрухт.
Ще в 2015 році пайовики зверталися до голови ОДА про порушення їхніх прав. Мова йшла і про хлібокомбінат, про те, що заробітна плата працівників хлібопекарні нижче мінімальної, про продаж частини території хлібокомбінату та хлібопекарень, а позикові кошти ні трудовому колективу, ні пайовикам не виплачуються. Та з часом частину території хлібокомбінату все одно розпродали. Постає питання, чи буде використовуватися у майбутньому об'єкт та з якою метою, адже вже зараз видно, що на території хлібокомбінату приватними структурами проводяться певні роботи. Очевидно, що такі дії керівництва призведуть тільки до занепаду та втрати такого об'єкту у місті Єршава, як хлібокомбінат. Хлібокомбінат, дитячий світ, міськкопторг, адмінбудівля, універмаг, автоколона, магазин техніка та багато інших об'єктів. Тільки в самій Іршаві кооперативне майно коштує мільйони. Керує кооперативними об'єктами в місті Іршавське міське споживче товариство, яке підпорядковується районному. Однак вітаються тут із журналістами по-хамськи. Керівниця міської споживчої спілки взагалі силоміць виштовхала журналістів за двері і зачинилася в кабінеті. Це є приватна власність, ви не маєте право. Мені не треба ваші посвідчення, забирайте. А чого ви нас виганяєте? Бо я не хочу. Ну, а чого? Ну, так як ви не хочете? Так я хочу поставити, ви навіть не знаєте, які запитання. Я не хочу ніякі взагалі питання. Так чого ви закриваєте двері? Будь ласка. Ви відкрийте двері, ви не маєте права. Відкрийте двері. Тож, у чиї кишені та на що йдуть гроші з оренди за приміщення, які знаходяться у цих будівлях? Або ж хто збагатився за рахунок проданих об'єктів? Чи мають якісь дивіденди? З цього звичайні пайовики ми так і не змогли довідатися. Раніше було 15 тисяч. А зараз? А зараз є, мабуть, 200 є. Тому не дивно, що триває така активна боротьба за майно споживчої спілки. Адже дуже легко віддати величезні приміщення в оренду, нічого не робити і отримувати за це чималі гроші або продати занедбані будівлі за безцінь. Залишається сподіватися, що крапку у цій справі поставлять правоохоронні органи та суд, адже у області вже зареєстровано кілька кримінальних проваджень. Поспілкувалися наші журналісти із колишніми працівниками сфери, тож ситуація схожа в різних районах області. Далі продовжить Олександра Балух. До Солотвинської споживспілки входить уже не так багато об'єктів, як це було колись, а точніше сказати, їх буквально кілька. Та цю інформацію ми вивідали у місцевих жителів, оскільки отримати її від голови спілки виявилося надскладним завданням. Аби дізнатися більше інформації про функціонування об'єктів, які входять до Солотвинської споживспілки, вирішили звернутися за коментарем до голови цієї спілки Анатолія Боднаря. Дізналися його контактний номер телефону, за яким він не відповідав на наші дзвінки. Так, про його місцезнаходження питали його родичів. Не вдалося і цього нам дізнатися. І після кількох годин пошуків таки здаємося. Варто сподіватися, що у майбутньому нам все-таки вдасться отримати відповідь на свої питання. У два магазини, що входять до складу Солотвинської споживспілки, нам вдалося потрапити. Однак нашій знімальній групі і тут не надто раді. Товариство ваше. Ні, дівчата, я не буду нічого чесно. Нам хазяїн не дозволяє взагалі. Ну що ви мене? А де він? Так, дівчата, давайте виходьте. За кілька годин все-таки вдалося поговорити із паном Анатолієм Боднарем, головою Солотвинської споживчої спілки. Однак і тут невдача. Домовитися про коментар знову ж таки не вдалося. Виявляється, такі питання вирішуються тільки через письмовий дозвіл голови Тячівської районної споживспілки, тож говорити із журналістами тут не бажають. Але охоче розповім нам про схеми, які зазвичай використовують Володимир Джолох. Чоловік 25 років працював ревізором в облспоживспілці. У 2007-му його скоротили із посади. Каже, звертався із приводу порушень до різних інстанцій. Однак справи на місці. Вважає, в обласній поліції наразі не до економічних порушень. Зараз в облспоживспілці фактично немає ніяких контролюючих органів. Але Цап Василь Васильович, голова облспоживспілки, возиться на крутому джипі. І перевіряти практично нема кому. Але йде система своя. Корупція процвітає. Кожен об'єкт продається. Запитали ми у пана Володимира, як об'єкти споживспілки опиняються у руках пайовика. Треба починати з пайовика. Угу. Мають бути дільничні збори рішають, що ж можеш продати, голосують, потім збираються збори уповноважених пайовиків.
А потім приймається постанова райспроспілки, постанова обспроспілки, і так іде. Звісно, на папері все відкрито і чесно. Утім, схеми в дії і тут. Торгові об'єкти продаються взагалі по низьким цінам. То, як вам кажуть, пов'язано все із оціночними комісіями, то все так штимують, як їм треба. Два об'єкти куплено по одній ціні, і через рік вже один об'єкт проданий, ще раз така сума, там була занижена реально низька ціна. Пан Володимир каже, існує практика, коли об'єкти не відмічають в обліку, не вказані вони і в акті ревізії. Простіше кажучи, їх продають, однак ніхто офіційно про це не знає. Великі об'єкти продають за ціною малих, в тому числі і прилеглі земельні ділянки, складські приміщення. Пайовикам продано дуже-дуже мало, а пайовикам для пайовиків це було недоступно. Окрім того, розповідає, збори пайовиків практично не проводяться. Якщо і так, то це лише наближені. Або ж з тими, кому продали об'єкти. Вони проводять збори з тими, що продали, що їм продали об'єкти. Вони їх усіх вводили у пайовики, їхніх родичів, батьку. Щодо кількості пайовиків, то вона стрімко скорочується. Часто із порушенням законодавства продають майно частинами. Наприклад, підвальне приміщення і дах магазину. Своїм пропонують за 5 тисяч гривень. Номінальна вартість таких об'єктів у той же час становить сотні тисяч. Тож пересічні пайовики втрачають право власності, а об'єкти за певними схемами опиняються у приватних руках. І як приклад, у єдиному державному реєстрі юридичних осіб нескладно знайти інформацію, що власником одного із колишніх кооперативних ринків Закарпатської області Ужгородського є особи, прізвища та імена яких збігаються із прізвищами та іменами керівників обласної та міських споживчих товариств, про що, власне, дав зрозуміти і колишній ревізор облспоживспілки. В окремих районах Закарпаття майно доведене до руйнування. І в подальшому керівники споживчих товариств продають його за безцінь наближеним особам. Існує схема повторного перепродажу майна споживчих товариств уже зазначено завищеними цінами, наближеними до ринкових. І саме за такою схемою доведення до занедбаного стану та банкрутства чимало об'єктів, які колись були надбанням громади, пайовиків, акціонерів, стали приватизованими. У той же час іншим підприємцям, які прагнуть взяти майно в оренду, у такій можливості відмовляють, називаючи непосильні суми орендної плати. Таким є існування держави у державі. Тож, як бачимо, контролювати цю державу в державі, де посадовці, як стало відомо, з неофіційних джерел отримують по декілька десятків тисяч гривень зарплати практично нікому. Тим часом у єдиному державному реєстрі юридичних осіб є інформація про те, що власниками найбільших кооперативних ринків Закарпатської області, Ужгородського та Мукачівського, є особи, прізвища та імена яких співпадають з прізвищами та іменами керівників обласної та міських споживчих товариств. У окремих районах Закарпатської області майно доведене до руйнування, в подальшому керівники споживчих товариств продають його за безцінь наближеним особам. Існує схема повторного перепродажу майна споживчих товариств вже ж зазначено завищеними цінами наближеними до ринкових. Про це все мої колеги хотіли запитати в обласних керівників споживспілки, що почули, дивіться далі. Ми знаходимося біля Закарпатської облспоживспілки. На жаль, зв'язатися з керівником апарату нам не вдається ось уже майже 2 тижні. Хотіли дізнатися про роботу кооперативів та їхній розвиток. Ми телефонуємо на відомі нам 2 номери керівника апарату, через які зв'язувалися з ним раніше. Однак на цей раз телефони вимкнуті. На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше. На жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом. Надішліть, будь ласка, смс або зателефонуйте пізніше. This number cannot be reached at the moment. Please send SMS or try again later. Які справи у закарпатських кооперативів наразі не беремося говорити, про це зрозуміло із попередніх сюжетів. Втім, в обласній прокуратурі дізнаємося про 3 кримінальні провадження. Мова йде про можливе вчинення незаконних дій з боку посадових осіб Іршавської райспоживспілки та Білківського споживчого товариства. Встановлено, що службові особи Іршавського споживчого товариства внесли недостовірні відомості, фактично підробили протокол зборів учасників товариства, що стало в подальшому підставою для зміни керівника даного товариства. Як нам повідомляють у прокуратурі, ймовірно, ці дії вони вчиняли із метою відчуження майна цього товариства. І за це їм може загрожувати штраф до 1000 неоподаткованих доходів мінімумів громадян або арешт до 6 місяців чи обмеження волі до 2 років.